The biggest problem in human life is that we are all craving, desiring permanent happiness, but we don't want to change our life. Найголовніша проблема нашого життя це те, що ми завжди маємо певне бажання жити, розвиватися та мати щасливе життя, але ми не хочемо змінюватися, ми не хочемо докладати зусиль для того, щоб ми змінили хід наших думок. We attend the session, Namaste Guruji, everything is fine, but the moment the session is over, I have a hatred against someone. I look at that person, I enter into the hatred. So I don't change my life, I don't change my mind. So how can I attain the permanent peace and happiness? Отже, кожного разу, коли в нас починається сесія, ми кажемо намасте один одному, намасте лучі, відвідуємо сесію, медитуємо, але після того, як закінчується заняття, нічого не змінюється. Є от людина, стосовно якої ми відчуваємо ненависть, скажімо так, і ця ненависть не проходить. Але якщо ми не можемо позбутися цієї ненависті, як ми можемо відвідувати в подальшому курсі? So we want to keep our hatred, our strong likes and dislikes in our mind inside, and in the same mind the permanent happiness can be discovered. And it is not possible to have both. Отже, ми хочемо зберегти в нашому мозку ці відчуття ненависті до людини, але в той же самий час ми хочемо, щоб у нас були мир та щастя, щоб мир та щастя існували поряд з нами, а це неможливо, щоб в одному мозку були такі відчуття. Are you understanding what I'm saying? Ви розумієте, про що я? I'm understanding, but I don't want to change. Я розумію, але я не хочу змінюватися. And that is the problem. І це є проблема. My attitude, my behavior, my response to the people in the world, I want to keep it. But I want permanent happiness. Not at all possible. Do whatever you want to do. Отже, я розумію це, я хочу це зробити, але моя відповідь усьому суспільству те, що я не можу змінитися, але при цьому я хочу, щоб у мене було постійне відчуття щастя. Ask yourself, can I be happy being unhappy? Запитайте себе, чи можу я залишатися щасливим, будучи нещасним? Can you be happy by being unhappy inside? Чи можете ви бути щасливими, коли ви всередині нещасливі? And that unhappiness comes from the strong likes and dislikes, comes from the hatred, comes from reacting to people and the world outside. І це нещастя, воно є результатом наших сильних звичок, наших відчуттів, які ми маємо всередині стосовно різних сфер нашого життя, стосовно людей, з якими ми спілкуємося, стосовно нашого оточення. I want to keep everything inside my mind that causes unhappiness, and still I am seeking, searching happiness. Not at all possible. Отже, я хочу отримати в собі всі ті відчуття, які є причиною мого нещастя. Але в той же самий час я хочу знайти, і я шукаю щастя та спокій. Це неможливо. Ніяк. Are you understanding? Ви це розумієте?
Yes, I'm understanding, but I will not practice it. Так, я розумію, але я це не практикую. Because I'm more intelligent than all our masters who are teaching us. Тому що я набагато розумніший, ніж всі мої вчителі, які мене вчать. So where the problem is located, it is located in the mind. What I have to I have to change my mind. Отже, де розташована проблема, де вона є, центр її? Вона базується в нашому мозку. І що мені потрібно зробити? Це мені потрібно змінити від моїх думок, те, як я думаю. Why I have to change the mind? Because when I change the mind, my behavior, my attitude, my responses to the world change. And then only I can find the permanent peace and happiness. Чого мені потрібно змінити хід моїх думок? Тому що тоді моє ставлення до зовнішнього світу, хід моїх думок і все моє оточення також буде змінюватися. І тоді я можу по-іншому реагувати на певні ситуації, що принесуть за собою зміну мого внутрішнього стану. I know you will say my husband, my wife does not change. Я думаю, що ви можете сказати, що мій партнер не змінюється. So ask yourself where your focus is. Запитайте себе, де вам потрібно сконцентруватися. Your focus is outside and the problem is inside the mind. How can you change? Справа в тому, що ми фокусуємося, зосереджуємося на чомусь зовнішньому, а проблема знаходиться у нас всередині. І як ми можемо змінитися, якщо ми фокусуємося не на тому? Are you getting it? Ви це розумієте? Even if the entire world changes for you, you will not be happy. Навіть якщо цілий світ для вас зміниться, ви не будете щасливими. I have to change myself. Я повинен змінити себе. And that change comes from by understanding our mind. І ця зміна йде від того, що ми починаємо розуміти наш мозок. And if we carry in our mind the strong likes and dislikes, I carry the biases, I rationalize, I get into anxiety, I get angry over others. Not possible. І якщо ми зберігаємо в нашому мозку все те, що робить нас нещасними, всі наші негативні реакції на людей, всі наші подвійні якісь ставлення, всі наше жаління та розпачі, ми не зможемо досягти певного щастя та збалансованості. Це неможливо. No doubt, practice is important. So in every session you practice, you experience peace and calm. So what happens after that? Безсумнівно, що практика є важливою, і кожного разу ви це відчуваєте, ви розумієте це. Але що ж відбувається, коли закінчується наш стан з практики? Do you think that the meditation practice is just like taking a pill? That for 1 hour you take the pill and you are happy, and after that you remain unhappy? Чи думаєте ви, що практика медитації працює як пігулка? Ви прийняли її, через годину у вас немає жодних симптомів захворювання, тобто ви через годину можете стати щасливим. And why that happens? Because my mind is not changing. I'm not ready to change my attitude, my behavior, my responses. І чому зміна в нас не відбувається? Тому що мій мозок не готовий прийняти ці зміни, ми не готові змінити своє ставлення, своє відношення. So do you think that the meditation is like a sleeping pill? You take the pill and you are happy for 1 hour and after that you remain unhappy.
Не думайте, будь ласка, що медитація це як пігулка, що допомагає розслабитися під час сну, і що ми будемо відчувати себе щасливими впродовж 1 години, а потім знову відчувати нещастя. That is why these principles are very important. To understand these principles are very important. To contemplate and reflect on these principles are very important. To understand what is happening in my mind, why I'm into anxiety because of others, let me calm down. When I don't understand this, practice will have no result at all. Ось чому дуже важливо пам'ятати ці принципи, коли ми медитуємо і застосовувати їх у подальшому практичному житті. Сама собою практика не вирішить проблем. Вирішиться проблеми лише тоді, коли медитуючи, ми засвоюємо ці принципи і будемо застосовувати їх у нашому справжньому житті, змінюючи себе і наше оточення. So you will say to me that I have stopped reaction against one person, but the reaction against the second person continues. You have not changed. Отже, якщо ви мені скажете, що ваша негативна реакція стосовно однієї людини призупинилася, а стосовно іншої людини продовжується, це не зміна. Ви не змінилися. What you can do if you stop reaction against me, maximum you will not attend the session. But if your reaction continues in your head, your mind will react to the people and you will remain unhappy. I have to get rid of the reaction completely. Що відбудеться, якщо, наприклад, ви будете відчувати певну негативну реакцію в мою сторону, в мій бік, максимум ви перестанете відвідувати заняття. Так, контакт між мною і вами буде призупинено, і якби негативна реакція буде призупинена, але якщо вона не буде призупинена взагалі, тобто не покине ваш мозок, мозок почне працювати з такою ж негативною реакцією стосовно інших людей. Cause of all reaction, anxiety, duality, and conflict is my mind. Due to the ignorance, I do not want to understand myself. I want to understand each and every one in the world. Not possible. Do whatever you want to do. Причина всіх негативних реакцій стосовно інших людей лежить у нашому мозку, коли ми розуміємо, що я не хочу розуміти, вчитися розуміти себе, я хочу зрозуміти все, що відбувається в навколишньому світі. А це неможливо, тому що все те, що ми повинні змінити, воно знаходиться всередині нас. Our masters teach us that all of our reaction, anxiety, anger, and hesitation present in the mind is because I am expecting others to change. Отже, як кажуть наші вчителі, вся негативна реакція, наші негативні реакції, наше жаління та звинувачення в нещастях знаходиться у нашому мозку. І причина того, що вони продовжують існувати, це через те, що ми не хочемо змінюватися, і ми хочемо змінити світ або людей, які є у зовнішньому просторі, але не свій хід мислення. So again, understand where my focus is outside, on a person, on a situation, on a relationship. Where the problem is in my mind. Отже, ще раз давайте зрозуміємо, де є наше зосередження. Це зазвичай люди, на чому зосереджуються люди? Люди зазвичай зосереджуються на якомусь зовнішньому факторі або людині, або чиннику, що є, якби ми вважаємо, є центром негативної реакції. Насправді центром негативної реакції є наш мозок, який це провокує. And that problem is already present in the mind. It becomes my problem. Then I say, I have a lot of stress because of you. I react against because of you. I fight
because you are wrong, because focus remains outside and the mind continues to have a problem. І дуже часто, коли ми кажемо, що щось у нас відбувається, і відбуваються якісь негативні реакції, і ми розповідаємо, що я відчуваю негативну реакцію через тебе, або через твою поведінку, або я щось відчуваю через те, що ти сказав, або щось зробив. Але насправді ми це відчуваємо через самих себе, і причиною є наш внутрішній стан. There is a heavy snowfall outside. Do you want to change the snowfall or do you want to wear the warm clothes? Якщо ззовні у нас іде сильний снігопад, що ми одягаємо? Щось легеньке чи зимній одяг? So you will say, I'm more intelligent than you, I will wear the warm clothes. І відповідь буде таке, що я більш розумний, ніж ви, я одягну теплий зимній одяг. So then why don't you change your mind and attitude? Чому ж тоді ви не зміните хід своїх думок, своє міркування та ставлення? Not that I don't want to change. Ні, я не хочу змінюватися. Because the entire world and the people outside are wrong. I am right. Тому що лише я один правий, а решта людей не праві. So if you are right, then why you are not happy? Якщо ви праві, чому ж тоді ви нещасні? You will say because of others. І ваша відповідь буде через інших людей. So your focus is outside, you don't want to change your attitude. І отже, ви сфокусовані над людям ззовні, і ви не хочете змінювати своє ставлення. So entire Eastern wisdom helps us to understand our nature of the mind, structure of the mind, function of the mind, habits of the mind. And once we recognize it is my focus remains outside, my focus is not inside, then I start looking at my anxiety, my reaction, and then only I can change. Отже, ця школа східної мудрості допомагає нам повністю зрозуміти, чому так відбувається, і допомагає зрозуміти структуру того, як ми мислимо, ті звички, які має наш мозок, та функції, які виконує наш мозок. Знаючи це все, ми дивимося на наші коливання, наші негативні реакції, наше жаління і звинувачення, і намагаємося змінити. Ми розуміємо, що фокус знаходиться не зовні, а всередині. The way you say namaste to me, can you say namaste to everyone in this week with whom you have reacted, with whom you have strong likes and dislikes, with whom you have lot of expectations? Then only you will know how the mind changes. А те, як ви кажете намасте мені, спробуйте сказати цього тижня всім людям, з якими у вас були конфліктні ситуації, з ким відбувалися певні конфлікти. І лише тоді ви зрозумієте, що ви змінюєтесь, і відповідно ваш мозок почне змінюватися. Your namaste to me will only work when you see me in those people with whom you have reacted. Ваше намасте в мою адресу спрацює лише тоді, коли ви будете бачити мене у тих людях, стосовно яких у вас була негативна реакція. Did you understand this point? Ви розумієте, чому? If you react against someone, you say namaste to that person, thinking that you are saying namaste to me. That will change you. Відреагувавши негативно на цю людину, скажіть, на певну людину, ви повинні сказати намасте
їй, бачачи в цій людині мене. Тобто така ж сама реакція повинна бути у вас стосовно цієї людини, як і стосовно як і мене. І лише тоді ви почнете змінювати. Nella is smiling. Неля посміхається. Anyhow, close your eyes. Отже, закрийте, будь ласка, очі. Eyes are closed and find out the most comfortable position of your body. Очі закриті, знайдіть, будь ласка, найбільш зручну позицію для вашого тіла. Look at the neck joint, be there, feel the sensation, comfort and steadiness. Подивіться, будь ласка, на шийний відділ вашого тіла. Відчуйте, будь ласка, спокій та збалансованість. Move the mind on the shoulder joints, feel the sensation, comfort and steadiness. Подивіться музику в наш плечовий відділ, відчуйте спокій та збалансованість. Move the mind on the entire body and experience the sensation, comfort and steadiness. Подивіться, будь ласка, музику на все ваше тіло і відчуйте, будь ласка, спокій та збалансованість. You reacted against someone yesterday and now you meet him or her today. You still maintain the sensation, comfort and steadiness. That only comes by understanding and that will change you. Ви відчували певну негативну реакцію стосовно однієї людини вчора, а сьогодні, знову зустрічаючи її, ви відчуваєте збалансованість та спокій, і лише таким чином ви можете змінити себе. And what is that understanding? That we are going to understand in the second step, that is being carefree. І що таке розуміння? Ми зможемо це побачити у нашому другому кроці, коли ми повинні стати безтурботними. What is being carefree? So I just gave an example that you reacted to someone yesterday. Now you are meeting the same person. You have those strong dislike thoughts in your mind coupled with the emotions. You bypass them. You don't care them. Still you say namaste. Still you meet with the state of the happiness. That is what is being carefree. Отже, що означає бути безтурботним? Я дам вам приклад, уявімо, що вчора ви посварилися з якоюсь людиною і відчували певні негативні емоції. І сьогодні, зустрічаючи цю людину, ви відчуваєте певний приплив думок різного типу, і все ж таки, незважаючи на це, ви кажете цим думкам намасте, залишаючись безтурботними і робимо так, щоб ці думки не впливали на вас. That is the meaning. Crazy thoughts are coming into your mind. They are triggering your emotion, but you are not affected by them. Let the thought come, let it go. That is the meaning of being carefree. Це є значенням, це є те, що означає бути безтурботними. Думки приходять і лишають наш мозок, а ми не повинні дати їм шанс попасти під їх вплив. Вони на нас не впливають. І цей стан безтурботності, це коли ми просто не підпадаємо під вплив думків. So those who can instantly become totally careless of the thoughts of reaction, anxiety and anger against someone, they are the real seekers.
Саме ті люди, які дійсно можуть не підпадати, не підставляти себе під вплив негативних думок, негативних реакцій і не зважати на відчуття злості та певних інших негативних емоцій, вони дійсно є справжніми шукачами. And if it doesn't happen, we will continue to do the practice of the next step. І якщо це не відбувається, ми продовжимо йти нашою практикою і наступний крок. So we look inside the forehead, mentally say Shanto Hum, and start breathing quick and fast into your chest. І наступний крок – це те, що ми намагаємося ментально дивитися у простір нашого чола. Ми починаємо інтенсивно дихати через ноздрі у полость нашої грудної клітини. When you are continuously breathing, the mind objects to it, mind resists it, and you endure it. That is the meaning of the practice. Отже, коли ми дихаємо і дихаємо це тривалий час, мозок наш противиться і він відкидає цю дію, не хоче їй підкорюватися, але ми все ж таки продовжуємо це робити. І це означає, що ми працюємо. Now stop this breathing. Take a deep breath into your belly and the chest while breathing out. Make the humming sound louder, deeper, and longer. А зараз ми перестаємо дихати і робимо глибокий вдих через наш живіт і грудну клітину і робимо гучний звук. Глибше, довше та гучніше.
If you are doing the humming as long as possible, this is going to lift your mind from ignorance to wisdom. Якщо ми робимо гучний звук якомога довше, це допоможе нам переключити наш мозок від незнання до мудрості. And now stop this. А тепер ми зупиняємось. Look at the breath is going in naturally, coming out naturally. Every time the breath goes in and comes out, you drop mentally Shanto hum, means I am the peace. Ми повертаємося до нормальної швидкості нашого дихання. І при кожному вдосі та кожному видосі ми ментально промовляємо мантру Шантахам, що означає «Я є миром». Any thought comes again. Any thought comes, you simply drop Shantoham on that thought, so that thought should leave you completely. Отже, якщо з'являється у вашому мозку будь-яка думка, будь-яка, ми промовляємо мантру Шантахам, щоб вона зникла і щоб не відволікатися на неї.
Shanti, Shanti, Shanti. Shanti, Shanti, Shanti. Shanti, Shanti, Shanti. Bring your mind on the right hand, your mind on the left hand. Lift your both the palms, place it on your eyes, open the eyes inside. Know your experiences, we'll share our experiences. Подивіться, будь ласка, мозоком на праву руку, передвиньте його на ліву руку, покладіть, будь ласка, долоні на очі, відкрийте, будь ласка, очі, коли долоні лежать на них, відчуйте ті зміни, які відбулися у вашому організмі, і давайте поділимося досвідом. Yes, Sala and Grigori. Добрий вечір, Гуруджі. Добрий вечір усім присутнім дівчаткам. Гуруджі, дуже велике дякую вам за лекцію. Ви знаєте, слухаю і думаю, як же ж важко інколи буває переступати через своє его, щоб вийшло так, як ви говорите. Стараємося. Під час медитації я спочатку якось відчувала себе, як наче в колисці, а потім зупинилася моя колиска. Потім кольори я бачила, жовтий, з різними відтінками. Коли вже оце шантукам говорили, якось так, ви знаєте, легко стало. Дійсно, що тілом і душею володів мир і спокій. І навіть думок ніяких не було. І коли ви це вже почали у кінці говорити, що відчуйте праву руку, ліву, а я їх не відчуваю. А вони в мене легкі такі, що я їх не відчувала. Потім на силушку підняла, таки на очі поклала і відкрила очі, усвідомила свої відчуття. Дякую вам. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thanks so much for the lecture. And I'd like to say that how sometimes it is difficult to ignore our ego to reach all the peace and happiness inside ourselves. During the practice, I felt myself as if I were a baby in a baby bed. But then I saw different colors. One of them was yellow. While we were saying Shanti Ham, I definitely felt peace and happiness inside myself. And I really felt relaxed. Thank you very much. Yes, very good. You told us that you felt like a baby. So you see that, look at the child. Mom becomes angry over the child, and the next moment the same baby starts talking to the mom. They don't carry those impressions in their head. Але ви сказали, що під час практики ви відчули, якби то ви були у дитячій колисці, якби то ви як самі відчували себе дитиною. Давайте подивимось на дитину, на поведінку дитини. Наприклад, якщо дитина щось робить не так, мама може суворо з нею розмовляти, але ця ж сама дитина через деякий час вже посміхається матері. Діти не колекціонують в своєму мозку ці моменти, коли вони себе вели погано чи добре, вони це не запам'ятовують. So when we have that childlike mind, that is the purity of the mind. Отже, коли у нас дійсно певне відчуття, що у нас як мозок дитини, це чистота, безпосередня чистота такого нашого мозку.
And no doubt, sometimes it is very difficult to pacify the ego. So at least the first step is the recognition. Because of the ego, I said this, let me take it back. І дійсно так воно відбувається, що дуже часто через наше его ми не можемо відпустити певні емоції, але якщо ми можемо сказати, ми можемо собі сказати, що я це і визнати, що я це зробив через власне его і дозволити мозку. And I appreciate that you recognize, because of the ego, sometimes it is difficult to control. So the first step is already crossed. You recognized it. Now you have to go for the second step. І я дійсно ціную те, що ви визнаєте, що через певне через своє его ви не можете якось переступити через нього і зробити певні дії, але це працює перший крок, коли ми відчуваємо це, і треба перейти к іншому кроку. So, for example, if the Rigori gets angry, you keep smiling. Ну, наприклад, коли ваш чоловік сердиться, вам треба посміхатися. Та він не сердиться, в мене майже ніколи. Приклад. Дякую. Thank you very much, Girish. Добрий вечір, Гуруджі. Добрий вечір всі присутні. Я, Наташа, дуже дякую вам за той переклад. Я це так тільки слухаю, думаю, яка титанічна робота. Оці наші думки дуже часто такі вони важко виразити. Думаю, як вам важко перекласти так, щоб ми, знаходячись на різних континентах, із Гуруджі могли один одного зрозуміти. Це вам велике дякую. Значить, що стосується мене особисто, я от слухаючи лекцію, так продумав, така думка була, я наче і непомітно, але так у собі помінявся. Як я реагував декілька років назад на ті події, які відбувалися в моєму житті. І зараз зовсім небо і земля, наскільки спокійніше. Десь, якщо раніше був такий вогонь, коли піднімалося так усе, а потім не знаєш, куди його, як його погасити. То зараз такого немає, вже більш спокійніше, це дякуючи цим лекціям. Значить, і сьогодні, знаходячись в медитації, там, слухаючи лекції, я бачив отаке, чи то ранок, чи то вечір, таке сонце вже зайшло, на небі такі то розові, то голубі, то такі якісь сірі проблиски. Таке приємно, наче сидів на природі, просто відпочивав. Так що спасибі вам за це відчуття і за те, що я отримав і отримую завдяки вашій праці, і Гуруджі, і вашій Наташі. Good evening, Girish. Thank you very much for lecture, and Grigori said really nice words about thanks for translation, for helping understand people from different continents. So, and also he added that due to listening to the lectures, he has changed completely, and the reaction that he used to have several years ago, so becoming really hot temperate, reacting immediately to some negative information. Right now it has changed into really calm reaction, and everything which has happened is due to the lecture. So really thank you very much. During today's practice, he saw it wasn't clear to understand whether it was the early morning or late evening. The sky was already pink. He felt himself as if sitting somewhere out next to the forest, and
that was really calm emotion. Thank you. Very good practice. When we feel that we are sitting in the forest, obviously we are away from the world of people relationship. Це дуже гарна реакція, коли ми відчуваємо себе, що ми сидимо десь на природі або біля лісу, і ми розуміємо, що ми знаходимося десь осторонь людських емоцій. And I highly appreciate when you say that you have changed your behavior and reaction. That is the ultimate goal of the Eastern wisdom. І я дуже ціную, коли ви ділитеся інформацією, що ви дійсно змінилися, ви змінили власну поведінку, і це, що є нашою головною метою. And if Allah gets angry, you don't react. Якщо ваша дружина розлюбиться, не реагуйте негативно. Try this. Спробуйте. How are you, Regina? Як ваші справи, Регіна? Добрий вечір. Дякую, Гурджі, за лекцію. Це актуальна тема для того, щоб бути завжди усвідомленою в неї. І за практику, мені дуже сподобалась практика, тому що вона мені дала цей стан тиші, стан спокою. Та в мене не було ніяких видінь, у мене лише була така пустота, тиша та просто задоволення. Мозок відключився, ніяких думок, просто гарний стан тиші. І цей стан, він мене надихає помічати більше деталей в своєму житті. І коли я помічаю більше деталей в своєму житті, то я становлюсь більш розслабленою та не помічаю негативу у своєму розумі. Стаю більш щасливою. Дякую. Good evening, Guruji. Thanks a lot for the lecture. Well, it's really important to be to follow this particular topic and know what actually it means in our life. Thank you very much for practice. During this session, I felt particular state of silence, the absence of voice, which gave me the feeling of balance, and this state also inspired me to see more details in my life, which actually makes when I see more details, I feel more relaxed, I feel more balanced, and I do not notice all these negative things happening. Yes, Thank you very much. that is the importance of the practice and the talk. And if you continue to do it, you are going to change your behavior and attitude. Так, дійсно, це одна з головних цілей нашої практики, і якщо ми дійсно таке відчуваємо, ми на шляху до зміни. Rita. Добрий вечір, Гуруджі. Добрий вечір присутнім. Дуже дякую вам за лекцію. Задуматись приходиться. Я знаю, як це важко вибачити там людині, на яку злишся. Я знаю, як це важко піти на зустріч. У мене є якраз така ситуація з моїми родичами, які знаходяться на іншій стороні нашого зіткнення в країні. І для мене це дуже важко піти на зустріч для того, щоб пробачити людям їхню позицію. Але дійсно ця вправа послати на вас це мені дуже допомагає, якщо це буде подумки. Дуже дякую, буду цим користуватися і спробую на цьому тижні зробити те, що учить Гуруджі. По практиці
Була дуже приємна практика, і перший раз до мене з'явилися кольори. Це був такий синій, глибокий синій, і з'явилася статуя. Я так думаю, що це статуя Будди, але чомусь це було обратна сторона цієї статуї. Якось цікаво, я була за нею і бачила багато квітів. А потім, коли ми жужжали, мені перший раз також не хотілося припиняти жужжати. Мені було дуже приємно це робити. І була якась вібрація, від якої я отримувала задоволення. Ну і все далі дуже приємно було, дуже вам дякую. Okay, good evening everyone. Good evening Richard. Thank you really for the lecture. I really understand how difficult it is to excuse the person who you are angry with, especially when it is your relatives. I have a really good example from my own life, the relatives who support the other side of the conflict which is happening in our country, and it's really difficult to understand why other people can have different positions. I'll try to use this method which Guruji has told us about of dropping namaste, and I'll try to apply it in my future. Now, as for the practice, it has been the first time I've seen the color. It is the first time I've seen the colors today. The color exactly was deep blue, and after the color, I had an image of a statue. I think that it was a statue of Buddha, but I'm not sure about that. When we were making humming loud sound, I didn't want actually to stop. I felt really nice vibrations, and that was really a nice feeling. Very good. Blue color and the statue, any statue, indicates the mind is withdrawing inside, and it is a good practice. Так, синій колір і образ статуї, будь-якої статуї, він позначає те, що наш мозок занурюється вглиб себе. And doing namaste when you have a reaction inside means that you are withdrawing the mind inside. You are not expecting from others, because my expectation causes the reaction. And that is how you bring down your expectation and you be with yourself. І те, що ми кажемо намасте у той час, коли у нас вистрибує негативна реакція, позначає, що ми повертаємо наш мозок до нашої суті. Тобто у нас є певні очікування, але тепер вони залежать не від оточуючого світу, а від нас, тому ми більш фокусуємося на нашому середньому, на нашому стані зсередини. Юлія. Доброго вечора, Гуручі, доброго вечора усім. Дуже дякую за лекцію, за практику. На початку практики було трохи думок, потім вони зникли. Під час дихання мене дуже сильно мурашило. І, в принципі, під час практики з'являлися якимись епізодами уривки з життя, там якісь певні ситуації, і ти на них зараз подивився зовсім з іншого боку. Сьогодні якось так. Дуже дякую. Good evening, Girish. Good evening, everyone. Thank you very much for practice and lecture. At the very beginning of practice, I had some thoughts that vanished within some time. While we were breathing, I felt really a little bit of goosebumps all over the body. And in general, during the practice, I had the
pictures of my life situations that really happened in my experience, and the conclusion that I had that I was looking at these situations at a really different angle. So this is what I have today. One thing is beautiful when we see the same situation from a different angle, it means the practice and understanding has been successful. Та річ, яка дійсно є чудовою у цьому, це те, що ми дивимося по-різному з іншого боку, дивимося на ті ситуації, які вже у нас були у житті, і ми сприймаємо їх вже по-іншому. For example, you get angry over someone, and once your anger calms down, your mind says, no, I should not have been angry. So that is a different angle. Can I do it at the same time? That is the change in behavior and attitude. Наприклад, коли у вас дійсно була ситуація, ви розізлилися на когось, ви у стані злоби, ви дивитесь по одному на цю ситуацію, коли ви охололи, ви ж дивитесь на ситуацію трішечки по-іншому. І ви думаєте, ні, мені не слід було так поступати, не слід було злитися. Це називається інший бік ситуації. І коли чи може мозок одночасно відчувати ці моменти, одночасно дивитися з одного боку і з іншого боку на певну ситуацію у стані, коли він відчуває злобу? Ні, не може. Отже, коли ми дивимося на ситуацію з іншого боку, певні зміни відбуваються всередині. Неля. Доброго вечора, Гуру. Доброго вечора всім присутнім. Дякую за лекцію, за практику, як завжди дуже повчально. Хотіла сказати, що дійсно це відбувається так, як це коротше. Сьогодні мені так вийшло, що я відчувала певні реакції, певні емоції, і було чітко зрозуміло, що це виключно мої реакції. І люди, які навколо мене, в цьому взагалі не приймають участь. Це якісь мої внутрішні стани. Я намагалася собі задавати питання і шукала відповіді, чому я так реагую саме всередині себе. Під час практики мені було важко дихати швидко, і на початку були певні думки. Я це пов'язую саме з тим, що я протягом дня відчувала певні емоції. У мене було таке, що з'являвся головний біль, потім він уходить, і лише коли ми співали мантри, тільки тоді мені вдалося повністю розслабитися і провалитися. Дуже дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for lecture and for practice. And I'd like to say that everything happens in the way that Guruji tells us about, because I can say that from my own experience, it happens so that today I've had some emotions and I've had some reactions. There was a situation that I felt some emotions in reference to some question, and then I understood that these were only my reactions. The people who were next to me, they were not taking part in this process, they didn't feel this, and that's why I made the conclusion that the force of this reaction was inside me. I tried to ask myself questions why I feel this, and that was quite clear that just something was inside myself. During the day, I have while we were practicing, at the very beginning of practicing, I had some thoughts. Then I felt for a short period of time some headache. It was really difficult to breathe, and I think that it was just difficult for me just because of some emotions I had during the day. Perfectly, you have understood the practice. When we do the fast breathing and then it is difficult to do it, it is because of the negative emotions, and then we need to bypass it. We need to continue.
Отже, ви дійсно відчули це, коли ви виконували духовну дихальну, вибачте, практику, що вам дійсно було важко дихати через те, що ви відчували певні негативні емоції. В такому випадку нам потрібно не зупинятися, а продовжувати це робити далі. And the most important thing that you just discussed, that someone you are angry, he does not know or she does not know. It is my mental interpretation that creates a negative emotions in me. If I don't have that interpretation in my mind is happy. Отже, дуже важлива річ, ту, яку ви сказали, що людина, на яку, наприклад, ви розсердились, вона не знає про ці негативні емоції. Це дійсно так, що ці емоції зароджуються всередині мене, і всередині мене вони якби існують. Якщо, наприклад, їх не буде, цих емоцій, я спокійно буду існувати далі, але вони все-таки. So when I understand my mind, it is my mental reaction which the others are not aware of it. So why it has? Can I get rid of it? Answer is yes. And that is the meaning of change in behavior and attitude. Отже, коли я розумію, чому відбувається певна негативна реакція, я аналізую себе і ставлю собі питання, чи можливо зробити так, щоб я позбулася цієї реакції. Дійсно, відповідь іде так, і це ідея інтелектуальна ментальна зміна нашого. Anastasia. Добрий вечір, Гуруджі. Добрий вечір усім. Thank you for this lesson and practice. I felt a lot of space in my body this time and I was absorbed by mantra just during all practice. Very good practice. You need to change your behavior also. You don't share those things with us. Last, now the gang. Yeah, translate. Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір усім. Дякую за цей урок, за лекцію та за практику. Я хотіла сказати, що впродовж практики я відчула мантру з цим своїм тілом. І Гуруджі сказав, що це була дуже гарна практика, і також треба змінювати поведінку. Now Oksana and her team. Будь ласка, Оксана і всі люди, які вийшли з цього екрану. Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора усім. У мене сьогодні дуже дякую за лекцію, у мене пішли глибше усвідомлення. Я для себе розібрала глибше стани розуму, які там у мене відбулися питання. Багато чого зрозуміла, під час лекції прямо прийшли усвідомлення. Під час практики я дуже швидко заспокоїлася, розум дуже швидко заспокоївся. І було відчуття білого кольору спочатку, а потім відчуття сонячного світла. Просто простір, який просто заповнений світлом. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for practice, during which I have tried to find the understanding of a lot of questions. At the very beginning of practice, I calmed down quickly and I had the feeling of white empty color around me and also of bright sunshine. So, and I feel really relaxed. Very good. It is all about the practice. Practice is good, but check whether you are changing your behavior and attitude. Дуже добре. Це стосується практики. Практика пройшла дуже гарно. Подивіться, будь ласка, чи відбуваються певні зміни у вашій поведінці. So, yeah. Yes, Danuta, yes.
Доброго вечора усім, доброго вечора, Гуруджі. Тут крім мене лишилося 4 чоловіки. Дуже-дуже дякую вам за лекцію і за медитацію. Сьогодні я, мабуть, поринула в стан медитативний ще під час лекції. Я почала відчувати, що мене почало заглиблювати, десь заходити. Все, інформацію я сприймала, все відбувалося так, як треба. На початку я десь поринула в якусь таку темряву і почала заглиблюватися. Коли ми почали гудіти, я відчула в собі внутрі, як камертон, який налаштовує інструмент. Так само він якось внутрі мене налаштовував на оцей мажорний прекрасний лад. А потім у мене з'явився чіткий такий голубий, красивий колір. А потім з'явилось світло, біле світло, дуже довго і потужно воно було присутнє, а потім мене завело в фіолетовий колір. І виходити було дуже-дуже важко, особливо піднімати руки. Дуже-дуже вам дякую. Good evening, everyone. Good evening, Girish Jha. I'd like to say that besides me, there are four more people here left. Thank you very much for lecture and for meditation. At the very beginning, I'd like to say that I have been in the meditative state long before the meditation started. I was actually feeling this state, and I perceived all the information, and I followed all the instructions adequately. At the very beginning of my practice, I dived into a particular sphere, really nice and warm. Then I felt as if there was a kind of special instrument that used me into positive state, and while being in this positive state, I felt the change of colors. At first there was kind of sky blue changing into purple color. Purple color was definitely difficult to leave. I didn't feel my hands while I was putting them on my eyes. Yes, it's a deeper practice. Blue and the purple color takes your mind very deeply. Так, дійсно, це гарна практика і глибока практика. Сині та фіолетові кольори, вони визначають про дійсно глибокий стан медитації. Next one. Будь ласка, наступний. Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір усім. Дякую, Гуруджі, за лекцію, дякую за чудову медитацію. Я на початку медитації погрузилася в темряву. Йшли думки, але я намагалася їх зупиняти. Ще з початку медитації в мене була дуже зажата шия. Під кінець трошки вдалося розслабити, але більше зажатість пішла на голову. Саме тіло розслабилося. Дякую. Good evening, everyone. Good evening, Girish Jha. Thank you very much for practice and meditation. I'd like to say that at the very beginning of practice, I dived into darkness. My neck was really stiff at the very beginning, but I've managed to relax it a little bit. But then I felt the same feeling in the area of my head. But the body itself relaxed. Good practice, because yes, sometimes we feel the stiffness in the neck and also into the chest. And the best thing is to continue doing the practice. Так, дійсно гарна практика. Іноді ми відчуваємо певний дискомфорт у наших грудях або у шийному відділі, але найкращий вихід з цього – це просто продовжувати практикувати. Дякую. So that is all for today. There is one more. One more. Yes. Go ahead. Будь ласка. Добрий вечір, Гуруджі. Хочу подякувати за
простір, в якому я знаходжусь. Поки я на своєму шляху вчуся. Закінчу. Дякую. Good evening, Guruji. Good evening, everyone. I'd like to say really thank you for the possibility to be in this sphere and listen to the lectures. I'm currently on my way of doing the practice, and well, I'm trying to learn how to do this correctly. This is all that I can say for the moment. Yes, good. Even if you have that understanding, oh, let me do the practice and see how can I change. It can change you. Так, дійсно, навіть якщо ми знаходимося на етапі, давайте я спробую і попрактикую, подивлюсь, чи буде це впливати на мою зміну. Дійсно, це може змінити нас. Це перший крок на шляху зміни. So please understand, many of you share that, that they have changed their attitude. Others have, discussed in detail. That is a good idea. Будь ласка, зрозумійте, що іноді багато людей описують свої зміни в деталях, що приносить дуже гарний результат. Yes. Так, будь ласка. Мої вітання, Гуруджі, мої вітання всім. Сьогоднішня лекція, мені здалося, була по моєму великому запиту, бо в мене була дійсно сьогодні ситуація, коли хотілося зірватися, висказати людині все, що я думаю про неї. І при цьому я розуміла, що зараз я це зло запущу всередину себе і спущусь. Але згадала Гуруджі, згадала такі настанови, що перед тим, як розмовляти, потрібно бути в балансі, в спокої, і тоді якби ситуація може навіть розкритися з іншого боку, ніж я очікувала. Тому сьогодні отримала ще для себе нові відповіді, що я на правильному шляху. І під час медитації якби мій мозок такий знайшов собі спокій, що я в таких важких ситуаціях можу вийти з кабінету, знайти собі місце, де подихати, і навіть написати стікер на комп'ютері «Шантухам», да, який буде нагадувати, що я є мир. Дякую. Good evening, Guruji. Good evening, everyone. So this lecture was directly according to my requirement, because today I've had a particular problem situation when I was on the verge of losing my temper, on the verge of saying to the person everything what I think about him or her, but I tried to keep myself calm. I tried to be directed by the idea that the Guruji has once given to us. Before you speak, you need to be balanced. And I tried to find this balance. I tried to not to let this anger be inside myself. And I also tried to recollect Guruji's words saying that when you keep yourself calm and don't react, the situation may be solved in quite a different and unexpected way for you. So I'm really happy to understand that sometimes to stay calm, I can even leave this study. I can just have kind of breathing practice, and even I can use a sticker and write on the sticker mantra Shantaham, which means the peace is inside you, or you are at the peace. Yes, you talked about very important point. The first thing is that I should become aware and stop the reaction. Second thing, you go home and then start asking yourself that why I'm reacting. It is my mental interpretation. So the more and more you think and contemplate that there is no need to react, so your mind will calm down, and that is how we can change our behavior and attitude. It's a wonderful way to reflect.
Так, звісно, у вас звучали дуже гарні думки. По-перше, це зупинитися і подумати, що я роблю. По-друге, це, наприклад, вже після робочого дня прийти додому і запитати, чому я це роблю. І ми усвідомлюємо, що чим більше ми думаємо, тим скоріше ми заспокоїмося. Тобто розмірковування – це певний шлях до заспокоєння, до змін. More than 4. Остання з нашого кола. І я хочу подякувати за лекцію, за практику намасте, тому що я під час лекції пригадала тих людей, які у мене останнім часом визивали негативні реакції, і цим їм зробила щиро намасте і не відчула негативних емоцій, і треба не забувати щоразу практикувати, щоб вдосконалювати оце своє вміння, не реагувати негативно. Працюю над цим. Медитація, як завжди, зважаючи на те, що була в полі людей, працює чудово, і мені, як завжди, не хотілося виходити. Дякую. Good evening, Girish. Good evening, everyone. Thank you very much for the lecture. I'd like to mention that Namaste practice is really important, and I'm trying to apply it in my life and in everyday life, and I'm working over my development and try to change myself. During meditation, I tried to recollect all those people who I had negative reaction to, who I felt negative emotions to, and I tried to say all of them namaste, sending that I'm the peace inside myself, and I will try to do that, not to forget to apply it. Despite I'm not at home, I've had really good practice, and I didn't meditate. Beautiful, beautiful practice, and the way you are reflecting, you rightly said, that is another approach. Every day we have to find out whether I was in anxiety, reaction, agitation, and then you close your eyes in the evening and you visualize that person in front of you and mentally say namaste, and then check the reaction inside your mind. And so you continue doing the namaste until the reaction becomes the response, reaction becomes the love, reaction becomes the care. That is another way to understand how we can change our attitude. Так, дуже чудова практика, і особливо той спосіб мислення, до якого ви намагаєтесь дотримуватися. Кожного дня аналізувати себе і дивитися, казати намасте тим людям, до яких ми відчуваємо негативну реакцію, і казати до тих пір, поки реакція не буде відповіддю. Тобто ваш мозок відгукнеться турботою, любов'ю та дуже позитивними емоціями. Лише тоді ми можемо сказати, що які дійсно зміни відбуваються. That seems to be all. Oh, that's all. Thank you very much. We'll meet next week. Дуже дякую. Зустрінемося наступного тижня.